Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. 44 миколаївських військових пройшли курси та отримали нову цивільну спеціальність. Сьогодні відбувся випуск групи. У рамках відзначення 81-ї річниці з дня утворення Миколаївської області сьогодні відкрилася виставка світлин «Фотокрай. Миколаївщина в об'єктиві». Про ці та інші події більш докладно. 16 вересня до поліції Центрального району надійшло повідомлення про те, що у барі на вулиці Потьомкінській 131Б між відпочиваючими стався конфлікт, в ході якого один з чоловіків наніс ножові поранення іншому. Сьогодні заклад закритий. Поговорити з керівництвом не вдалося. Сварка між чоловіками сталася ввечері. Нападник втік з місця події. Його розшукує поліція. 33-річний потерпілий в непритомному стані був госпіталізований, але тілесні ушкодження виявилися несумісні з життям. На момент прибуття правоохоронця зловмисник втік з місця події. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події та розшукують осіб, причетних до вказаного конфлікту. Проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 10 років. Поліція встановила особу жінки, яка загинула під колесами трамваю. Це 90-річна мешканка Миколаєва. Також у відділі комунікації поліції повідомили, що тривають слідчі дії. Нагадаємо, 13 вересня у Миколаєві на вулиці Сінній трамвай переїхав літню жінку. Вона переходила через трамвайні колії у непризначеному місці. Водій, помітивши пішохода, застосував екстрене гальмування і одночасно подав звуковий сигнал. Проте уникнути наїзду не вдалося. Та трамвай протягнув колесами жінку близько 7 метрів. Від отриманих травм жінка загибла на місці. «16 вересня стався витік на чавунному водогоні діаметром 250 мм на парковці біля магазину «Сотка», що на вулиці Соборній. Так, вчора ввечері виглядала парковка біля магазину, коли прорвало водомережу. Ремонтні роботи мали почати о 18:00. Почали на 2 години пізніше. На цьому місці було припарковано 3 автомобілі, господарів яких шукали. Говорить начальник водопровідної мережі міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Лариса Танцюр. О 20-й годині ми розкопали, усунули витік, і о 1-й годині ночі ми закінчили. Було порушено стикове з'єднання. Перекарбували стик і відновили водопостачання наших абонентів. Все було досить таки оперативно швидко. О 1-й годині працівники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» ліквідували витік та відновили водопостачання. Ще до 3-ї години прибирали, після себе упорядковували. Лариса Танцюр говорить, що чавунний водогін на вулиці Соборній не в аварійному стані. Проведено ремонт по перекарбуванню стика, тобто відновлена герметизація стикового з'єднання, яке з роками. Сталося таке, що потрібно було його відновити. Вона не перебуває в аварійному стані, тому поки що нічого робити для заміни даної ділянки. Ну, я думаю, поки що передчасно. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні опівночі завершується голосування за проекти, які фінансуватимуться з громадського бюджету міста Миколаєва у 2019 році. Віддати свій голос можуть усі охоче зареєстровані жителі міста віком від 14 років. Голосування відбувається у пунктах прийому голосів Миколаївської міської ради та в онлайн-режимі на офіційному сайті. Усього оцінюються 54 проекти. Серед них – облаштування зон відпочинку, відкриття спортивних комплексів, створення комп'ютерних центрів та організація фестивалів. Вартість найдорожчого проекту – відновлення майданчика «Здоров'я, юність» – 1 мільйон гривень. Найдешевшого – організація наукових пікніків у місті – 139 тисяч 700 гривень. Результати голосування стануть відомими завтра, 18 вересня. Початок реалізації проєктів заплановано на січень 2019. Року. Нагадаємо, громадський бюджет – це частина міського бюджету Миколаєва обсягом 12 мільйонів гривень, що виділяється з 2017 року. Цими грошима фінансують запропоновані містянами проекти, що перемогли у голосуванні.
І до інших подій. У рамках співпраці України з НАТО у Миколаївському 45-му будинку офіцерів відбувся випуск групи військових, які під час служби або одразу після неї закінчили курси та отримали другу цивільну спеціальність. Серед 44 випускників свій диплом та нову спеціальність отримує колишній десантник, що служив у АТО, Олексій Захаров. В апрелі місяці у мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове на гражданство. У квітні місяці в мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове у цивільному житті. Ця програма дала мені можливість безкоштовно отримати додаткову освіту. Ну і в перспективі планую більш глибоко, так би мовити, займатися цим питанням. Тобто це дає ще одну можливість розширювати свій кругозір і дає можливість отримати професію якусь. Це, в принципі, цікаво, усе, що пов'язано з морем, так як наше місто стоїть на березі ріки. В принципі, все цікаво, як для будь-якої людини, кого що цікавить. Комусь цікаво водити автомобіль, а комусь цікаво водити катер. Олексій Захаров, як і решта учасників курсів, за 2 місяці пройшов безкоштовну перепідготовку за фахом менеджмент морських перевезень. В місті Миколаєві існує і працює декілька програм, і одна з них та, на якій сьогодні ми присутні, це програма «Україна-НАТО», яка надає змогу отримати додаткову спеціальність і провести адаптацію як військовослужбовців, так і колишніх учасників АТО. Дипломи на заході вручав менеджер програм НАТО «Україна» Крістофер Штаут. Ця програма існує з 2000 року і фінансується за рахунок громадського бюджету НАТО. Тобто кожного учасника затверджують усі представники організації. І протягом цих 18 років ми співпрацюємо з Україною. І вже 10 тисяч військових завершили нашу програму. Розмаїття тем орієнтовано на місцевий ринок праці. І це наша мета, головне завдання – підготувати людей так, аби вони знайшли роботу. І за нашою статистикою, 75% випускників курсу працевлаштовані. Одразу по завершенню відкривається новий набір учасників. Уже зареєструвалось 22 людини. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 16 вересня до Дня міста Баштанка Миколаївської області презентували першу чергу будівництва басейну для плавання, який будують просто небо. Вчора відбувся перший заплив на честь місцевого спортсмена та тренера Семена Бойченка. Плавці, представники клубу плавання імені Семена Бойченка Борис Білик, Олександр Васюнкін, Сергій Ляпін та Дмитро Бортник долали дистанцію у 25 метрів. Перемогу здобув Дмитро Бортник. Робота над плавбасейном триватиме. Планується облаштування басейну та прилеглої території, зведення адміністративного корпусу і трибун, встановлення сонячних панелей та батарей. І до інших новин. В обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка світлин «Фотокрай Миколаївщини в об'єктиві». Захід відбувається у рамках відзначення 81-ї річниці з дня утворення Миколаївської області. Сьогодні на нашій виставці представлено 49 робіт, які надані нам із різних куточків Миколаївської області. Вірними помічниками у зборі фотографій нам слугували центральні районні бібліотеки, як наші підлеглі, вони нам у цьому допомагали, оголошували збір фотографій у своїх населених пунктах. Відбирали найкращі і ось сьогодні представлені перед вами найкращі роботи. Як розповіла під час презентації Оксана Іванова, 2018 рік в Україні оголошено роком збереження національної спадщини. Експозицію поділено на 3 частини – традиційно побутова, культурна, архітектурна спадщина та природнича спадщина. Ну, цією виставкою фотохудожники вирішили окончательно розвіяти міф. Цією виставкою фотохудожники вирішили остаточно розвіяти міф про те, що Миколаївщина бідна на природні пам'ятки. Мені здається, це дуже чудові фотороботи. Причому більшість із них зроблена на недорогі і дешеві фотоапарати, так звані мильниці. Я представив 12 фотографій, із них було відібрано 4. Ось, будь ласка, можете побачити. Вони зняті на мисі Аджигу. Це був піший похід із Миколаєва до Очакова берега. Олена Шандригіна також представила пейзажні фото. Фотографією займається 10 років. Каже, полюбляє знімати саме природу.
Це Актовський каньйон, одне з найкрасивіших місць. У нас, звичайно, багато красивих місць, але каньйони, вони взагалі, мені здається, це не природа України. Але, на диво, вона у нас є. І дуже би хотіла, щоб більше людей це бачили, приїжджали туди, дивились, насолоджувалися цією красою. Архітектурну спадщину Миколаївщини фотохудожники показали через храми та будинки. Представлені світлини народного одягу та помешкань. Є фото й мандрівника, літератора Михайла Терновського. Він пішов з життя у 2008 році. На виставці представлені три його фотороботи. Виставка «Фотокрай. Миколаївщина в об'єктиві» працюватиме в стінах обласної наукової бібліотеки 4 тижні. Цієї суботи на вулиці Соборній зможуть побачити миколаївці. А далі виставка мандруватиме районами області. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.